Одна з громадських прийомних Білорусі знаходиться у самому центрі. Тут збирають підписи за Олександра Лукашенко. Провіримо, наскільки просто знайти місце, де можна за його підписатися. Арганізація Білорусі міститься у домі літератора, але тут навокал нема ніводного указальника, каб знайти місце, де збирають підписи за Олександра Лукашенко. Скільки сьогодні прийшло? Чоловік вже сьогодні підписатися? Сегодня, может, человек 20. Прийшло, так? Да. Ну, ось за опошню годину, наприклад. Да, ну да. За опошню годину 20 чоловік? Ну нет, на позже, с рання приходили. Ну, ось до обіду, ось опошню годину, скільки приходить чоловік? Один. Ну, не знаю, человек... Ну нет, самую последнюю, ну, может, 4 человека. За опошню годину? Ну, я не знаю, ну да. Ну вот, раз, два, еще там мужчина. Ну, может, там за последние 2 годины. 4 чоловіка прийшло, так?